Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація інформаційного ресурсу компанії перевезень вантажу». Виконав Котляров Кирило, студент групи КНТ-219. На другому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єкт дослідження – це процес програмної реалізації інформаційного ресурсу компанії перевезень вантажу. Предмет дослідження – це програмні засоби для реалізації інформаційного ресурсу компанії перевезень вантажу. Метою роботи є програмна реалізація інформаційного ресурсу компанії перевезень вантажу у вигляді кросплатформного веб-застосунку. На третьому слайді ми бачимо порівняння існуючих аналогів подібних систем. Це є Uber Freight, WebFleet, Нова Пошта та Translogistic. Головне завдання – реалізувати транспортний веб-сервіс, призначений для розміщення замовлень та ефективної комунікації між замовниками та водіями. Експлуатаційне призначення системи – це використання її власниками вантажу та власниками вантажних автівок. На п'ятому слайді наведено порівняння мов програмування, що найчастіше використовуються для схожих розробок. У таблиці видно, що у якості альтернативи PHP є JavaScript, проте аналог потребує додаткових надбудов для роботи із базами даних. На слайді представлено порівняння найбільш популярних CMS для розробки з використанням PHP. З порівняння можна зробити висновок, що WordPress – продуктивна CMS, яка залишається однією з найпопулярніших цілком заслужено. Вона надає широкий функціонал для розробників та значно спрощує процес. На слайді наведено загальну схему застосунку за обраною темою. Архітектура веб-застосунку базується на моделі модель-вид-контролер. Модель здійснює роботу з базою даних, та саме у моделях повинні бути зосереджені методи роботи з даними. На слайді наведено подробиці фізичного проєктування у вигляді діаграми класів системи, що розробляється. На слайді представлено моделювання взаємодії користувача із системою та її складовими у вигляді діаграми прецедентів. На слайді представлено логічне моделювання системи та її складовими у вигляді діаграми кооперації. На слайді представлено приклади тестування застосунку на сумісність із браузерами. Отже, висновки. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було реалізовано головну мету – програмну реалізацію інформаційного ресурсу компанії перевезень вантажу. Для цього було виконано ряд завдань. Проаналізувати предметну область послуг з перевезення вантажу, дослідити існуючі аналоги інформаційних ресурсів компанії перевезень вантажу, визначивши переваги та недоліки існуючих аналогів, сформувати перелік функціональних вимог до нового інформаційного ресурсу, що буде якісно відрізнятися від аналогів. Визначивши технічні засоби програмної реалізації нового рішення, виконати проєктування розробки нового застосунку на основі виконаного проєктування реалізувати новий інформаційний ресурс компанії перевезень вантажу та дослідити та протестувати нове рішення. В результаті виконання завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам, визначеним на початку розробки та закріпленим в технічному завданні. Розроблена система є зручною для використання та виконує всі необхідні функції. Усі завдання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було повністю виконано. Доповідь завершена. Дякую за увагу.